Покажи, де верх дошки. Ось, де низ дошки. А де ліва сторона дошки? Так, а права сторона? Усе його життя на кінчиках пальців. У 7-річного Владика вроджена аномалія розвитку зорового аналізатора, а простіше – тотальна сліпота. Цьогоріч хлопчик пішов до 1-го класу. Уроки мені подобаються, читання і математика, і ще я дуже люблю співати. Щоправда, аби здобувати освіту, Владик змушений щодня долати 80 кілометрів та діставатися до обласного центру, бо у Красилові, де він мешкає, шкіл, де була б запроваджена інклюзивна освіта для дітей з вадами зору, немає. Просто переживала в школі, як він буде себе в школі вести, от на уроках, оце єдине, що переживала за школу, як він буде. Але нічого, Наталя Сергіївна займається з ним, задає домашні завдання, вдома з ним працюємо. Наталя Сергіївна – асистент вчителя та насправді друга мама Владика. Займається з ним не тільки на уроках, а й на перервах. Проблема в тому, що і дрібна моторика в нього ще недостатньо розвинена для того, щоб ми могли, наприклад, оволодіти зараз, вже оволодівати способом читання. Ось. І тому обов'язково робиться на кожному уроці гімнастика для пальців, на перервах ми робимо масаж. А це 9-річна Оля. У неї такий самий діагноз, як і у Владика. Дівчинка може розрізняти лише світло та темряву. Та незважаючи на це, вона вже звикла до шкільних стін, заприятелювала з усіма однокласниками та навіть навчилася читати. Тво я к ко х х т ко ко ш т Є. Люблю читати казки, це найбільше. Нині у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 15 43 дитини з вадами зору. Школярі тут не тільки навчаються, а й отримують кваліфіковану медичну допомогу. Цьогоріч у закладі отримали державну субвенцію та придбали спеціальне обладнання та матеріали. Ми маємо друкарські машинки, маємо різні прилади на магнітній основі, для того, щоб дітям краще було. Практично забезпечені підручниками. Але, на жаль, це ще нам дали не наше управління освіти і не держава. Нам такі підручники на тимчасове користування дали у Львові. До слова, Хмельницька область – одна із 5, де впроваджується інклюзивна освіта. Щоправда, нині вона доступна лише кожній сотій дитині із тих, кому необхідна. В 71 школі Хмельницької області вже організоване інклюзивне навчання дітей з особливими освітніми потребами. Теоретично діти можуть здобувати освіту за інклюзивною формою у будь-якому навчальному закладі. На превеликий жаль, не всі навчальні заклади забезпечені відповідною навчально-матеріальною базою і, що найголовніше, не всі мають тих фахівців, які готові навчати дітей саме за такою формою навчання. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан та Сергій Захаров для інформаційного випуску.